Переглядає експозицію. Ольга Таранова. Жінку на виставку запросив автор картин Володимир Воропай. З художником Ольга знайома більше 10 років. Кожна картина наскільки прониклива почуттями. Це не просто намальований краєвид, що ти бачиш. Це те, що ти відчуваєш. Виставка просто вразила нас. Роботи Володимира Воропая різні за змістом та технікою виконання. Працює у стилях модернізму, реалізму тощо. Це перша персональна виставка після 10-річної перерви. Я набираю немного обороти. Я набираю трохи оберти. Подивимося, на який рівень я вийду. Тобто вже буде видно стиль якийсь один. Він не буде різноманітним, тому що багато робіт різних. У когось уві сні приходять ідеї. У мене все реально. По-перше, накопичилося дуже інформації багато. І якось хочеться виплеснути все. А з назвами там проблема. Ти пишеш без назви, просто пишеш на почуттях. Назви з'являються згодом. Виставка «Пробудження» мала відкритися 28 грудня 2021 року. Проте адміністрація музею через несприятливі погодні умови перенесла відкриття на 11 січня 2022 року. Новий рік з нового імені. І це дійсно налаштовує на якийсь такий оптимістичний погляд у майбутнє. Тим паче, що виставка дуже цікава, і я раджу миколаївцям прийти подивитися на роботи, на фантазію, яка дійсно у майстра є. Виставка ця для нас знакова, вона перша, вона дуже цікава, вона різноманітна за сюжетами. На виставці представлено близько 50 живописних робіт. Триватиме до 11 лютого. Вхід вільний. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.